Слава Україні, шановне панство! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні тема у нас неординарна, хоча хвилює мене насправді тільки одне. Чи живі наші воїни? І як вони просуваються до визволення нашої святої землі? Я воліла би більше про це порозмислити, якщо би не сталося сьогодні однієї події. Із засобів масової інформації я довідалася, що Служба безпеки України відкрила проти мене провадження щонайменше за 4 статтями Кримінального кодексу. І я вважаю, що ми з вами маємо їх дуже уважно і достеменно проаналізувати. Це не сон, це не ірреальність, це дійсність під час війни, коли проти доктора філологічних наук, професора, народного депутата України 7-го скликання відкривають кримінальне провадження за захист української мови і за світогляд. І за національну позицію, і за дуже активну діяльність, яка випливає із моєї глибинної мотивації, якої мене навчив мій тато працювати, працювати і ще раз працювати. Бо це єдине виправдання на цій землі. І я намагалася це робити перед вами дуже чесно, особливо коли робила свої проєкти «Ген українців» і «Велич особистості». Дякую вам за те, що ви підтримуєте «Ген українців». Я думаю, що невеличка пауза, мабуть, буде в студіях в зв'язку з тим, що треба буде зосередитися на юридичній частині того, що зараз мені влада запропонувала. То про що поговоримо? Поговоримо про те, що Служба безпеки відкрила кримінальне провадження за кількома статтями. Ми проаналізуємо з вами ці статті і проаналізуємо, за що ж Ірину Фаріон намагаються притягнути до кримінальної відповідальності. Хочу наголосити, що це вже, здається, раз восьмий. Кожна влада, крім Ющенківської, намагалася це зі мною зробити. Це хіба що підтверджує одне, що сила слова незбагненна і неосяжна, що реально справдилася моя теза, що в тилу наші набої – це слова, а на фронті нам треба зброї металічної, якої у нас також не вистачає. Тому насправді мої всі думки зараз там, а не тут, коли я мушу аналізувати ось ці речі, які не виб'ють мене із моєї життєвої колії, це точно, бо надто багато роботи. Треба закінчувати одну книжку, другу і так далі. Отже, але проаналізуємо. У чому мене звинувачують? Стаття 161. Назва звучить так. Порушення рівноправності громадян, рівноправності, ну де ж би в наших законах написали питому українську форму рівноправності, яку було вилучено в правописі 1933 року, і цей правопис знищували абсолютно чужинці, а носіїв мови, зокрема форми рівноправності, просто розстріляли. Сьогодні розстрілюють на війні. Мене намагаються зліквідувати в запіллі. Тому порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, тут би треба було вивчити займенники, де присвійний, а де й особовий, мало би бути від їхньої расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Отже, пункт перший, він дуже розлогий. Наберіться, будь ласка, терпіння, але ми маємо все дуже чітко з вами визначати і знати. Отже, умисні дії, спрямовані на розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті. Я вже це чула. Я вже це чула 20 років тому від такого собі також студента історичного факультету університету Франка, пана Арбатова, який також мене звинувачував в цьому розпалюванні національної ворожнечі. Як бачите, я палю і палю уже 20 років, а вона якось ця ворожнеча і зостається все в своєму ембріональному варіанті. До речі, до слова скажу, що в 2018 році цього Арбатова знайшли повішеним у його власному будинку. Але я повертаюся до наступної конструкції. Ворожнеча та ненависть. Далі, на приниження національної честі та гідності або образа почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, а також пряме чи непряме обмеження прав або встановлення прямих чи непрямих привілеїв громадян за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, інвалідності, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Оце все мені інкримінують. Зараз ми спробуємо із цієї маси громаддя каміння слів витягнути те, що можна почепити мені як наличку або ярлик, якщо ви пам'ятаєте це слово. Як мене можуть покарати, якщо доведуть, що я це все робила, шановне панство? Хтось з того буде дуже тішитися. Якщо хтось з того буде дуже тішитися, то мені залишається лише процитувати їм
слова нашого видатного патріарха Йосипа Сліпого, який казав, що я дякую Богові за те, що мене били раби, а не вільні люди. Смію повторити ці слова Йосипа Сліпого. Але переходимо до того, що мені загрожує. Карається штрафом від 200 до 500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого. Ну, займатися може заграва або копиця сіна. Правильно би тут треба було написати «здійснювати певну діяльність». Можливо, згодом мене почнуть засуджувати за те, що я пропоную українській мові повернутися до її питомих лексико-семантичних норм. Я думаю, що реально, якщо у нас так буде розвиватися влада в нашій державі, то українського філолога можуть засудити за будь-що. Але даруйте, коли я бачу перед собою кримінальний кодекс і в кожному реченні щонайменше дві помилки, то я розумію, що ці помилки граматичні стають помилками долі України. З цією 161 статтею, за якою відкривають кримінальне провадження щодо мене, пов'язана стаття 435.1, яка звучить так: образа честі і гідності військовослужбовця і погроза. Погроза військовослужбовцю. Уявляєте, оце Фаріон прийшла і погрожує своєму зятеві, який зараз тримає оборону, і завдяки йому ми можемо з вами тут спілкуватися. Отже, образа честі і гідності, погроза вбивством, насильством або знищення чи пошкодження майна військовослужбовцю, який здійснює заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, його близьким родичам чи членам сім'ї. Далі є ще другий пункт – виготовлення та поширення матеріалів, які містять образу честі і гідності. Погрозу вбивством – це важливо, цей другий пункт, я вам далі розгорну цю тему. Чому це важливо? Виготовлення та поширення матеріалів, які містять образу честі і гідності, погрозу вбивством, насильством або знищення чи пошкодження майна військовослужбовця. Це просто фантастично. Можете собі те, як Фаріон знищує майно військовослужбовця, який здійснює заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, його близьким родичам і так далі. Це також термін від 3 до 5 років. Отже, а тепер за що це все з'ясуємо? А це, шановне панство, за те, що журналістка на прізвище Соколова взяла у мене інтерв'ю, інтерв'ю на 45 хвилин, інтерв'ю глибоке і цікаве для певної категорії українців. І ось з цього інтерв'ю поробили нарізочки, які дають підставу нашому збалабученому суспільству робити абсолютно хибні висновки про те, що говорила Ірина Фаріон. Тобто будь-який текст не можна сприймати як вирвані цитати. Треба його завжди дивитися як цілісний матеріал. Ви ж не будете дивитися, шановне панство, у фільмі якийсь один епізод. Якщо ви в фільмі подивитеся якийсь один епізод, ви точно не будете знати, про що цей фільм. Так само і думка, яку висловив політик. Вона вкладена в загальний контекст. І з цього загального контексту випливає. Але із цього мого великого інтерв'ю, яке ви можете подивитися також у мене на каналі, видерто саме ось цей діалог, який я вам зацитую. І саме цей діалог став підставою для ось тих статей, які я вам зацитувала. Я дозволю собі цей діалог зараз озвучити, щоб ми з'ясували, чи реально ці статті можна застосувати до цього діалогу. Хоч насправді інтерв'ю треба дивитися повністю. Соколова, здається, запитує мене про російськомовних. Що я їй відповідаю? Треба визначити поняття. Це основний науковий принцип. Нема рускоязичного населення. Є українці, є к, пропускаю, п, і є болото. Тобто це образна ідентифікація тих людей, які на 32-му році незалежності не можуть визначитися, хто вони є. Чи це моя проблема? Це не моя проблема. Це проблема української мови, що вона має таке прекрасне слово, як болото, аби ідентифікувати тих людей? Ні, це не проблема української мови. Це проблема тих людей, які не можуть визначитися з тим, хто вони є. Тобто, тема російськоязичного населення не існує. Крім того, нещодавно було рішення
Конституційного суду, здається, 2021 року, якщо я не помилилася, де рішенням Конституційного суду чітко визначено, що не існує юридичного терміна російськомовне населення. Це політичний конструкт. До речі, у цьому слові «конструкт» також там зроблено помилку. Але це політичний конструкт. І в жодному документі немає цього поняття, як російськомовна людина чи російськомовне населення. Це висновок Конституційного суду. А є не лише висновок Конституційного суду. Є інформація про те, що автором поняття «рускоязичної населення» є міністр закордонних справ Московії Андрій Козирєв, і він вперше вжив цей термін наприкінці 80-х років 20-го століття для того, щоб затримати у сфері впливу Московії ті народи, які до цієї Московії колись насильно були долучені шляхом терору, смерті і вбивств. І ось було створено цей термін. І реально, як бачите, він працює. Тому що звертаються до Служби безпеки, щоб притягнути Ірину Фаріон до відповідальності кримінальної через те, що вона поняття рускоязичної людини вважає за вкрай хибне. Край хибне з погляду наукового і з погляду юридичного також. Що ж було далі? Крутимо педалі. Соколова з якоїсь рації каже, а військові полку Азов і третя штурмова частина з них спілкуються російською. Зізнаюся вам, про що я думала, коли вона називала цей полк. Я подумала, чому вона називає тільки цей полк? Чому ми маємо виокремлювати якусь військову структуру, коли у нас усі воїни героїчно борються на всіх напрямках? І у нас наші воїни і всі підрозділи легендарні. На жаль, я її цього не запитала, але сформулювала це тепер перед вами. Відповідаю, а що вам, хлопці, заважає виконувати статтю 13? Вибачте, вмовлені я сказала тоді статтю 29. Це або була стара версія законопроєкту, або я з чимось переплутала. Тому вибачте. Добре, відповідно до закону про Збройні Сили, це стаття 13. Що вам, хлопці, заважає виконувати статтю 13 закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Чи слухає мене зараз військовик? Як ставляться в армії до людей, які порушують дисципліну? Це не просто порушення дисципліни. Ну, це порушення ладу, це хаотичність, це руйнація ієрархії. А це одна із найдисциплінованіших структур. Власне, тоді вона і буде досягати перемоги. Що я відповідаю? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії. Це зброд. Що роблять наші прекрасні засоби масової інформації? Наші прекрасні деякі засоби масової інформації пишуть так, що Ірина Фаріон армію назвала збродом. Тобто, ви розумієте, шановне панство, як твориться маніпуляція і що є свідченням того, що всі ці нападки на мене є абсолютно замовного характеру і дириговані однією рукою, і ця одна рука, цей диригент, завів абсолютно усі інструменти по всій країні. Не важить, скільки на нас падає ракет, не важить, скільки в повітрі літає міг. Не важить, скільки наші хлопці доокупували сьогодні земель і умогилили нашого ворога. Важить лише те, скількох українців в запіллі чи в тилу розстріляла Фаріон своїми словами, сказавши несказане. До речі, хтось мені з моїх колег, чоловіків, казав, що це вислів якогось головнокомандувача. Виявляється, моя думка, народжена спонтанно, збіглася із висловом головнокомандувача. Якщо хтось з вас знає, ну, закиньте це в вуйка Гугла, нехай вам видасть ту інформацію. Я сподіваюся, що там не напише, що то Ірина Фаріон, а назве дійсно первісне джерело. Але я не знаю, кому належать ці слова. Але якщо в армії немає дисципліни, то тоді це не армія, сказала я, то немає армії і це зброд. Натомість засоби масової інформації все перекрутили. Далі. Але ж ми їх не можемо назвати катапами, каже пані Соколова. Я не можу назвати їх українцями, відповідаю я, якщо вони не говорять українською мовою. В чому образа? Якщо ви говорите не українською мовою, то ви не є українці, то ви належите до іншого етносу. І це прекрасно.
що в світі живуть різні етноси. Тому я завжди наполягала на тому, що має бути графа національність. Де? В паспорті. Щоб ми знали, хто ми є. Я щаслива, що в свідоцтві про народження моєму написано, що мій тато Фаріон Дмитро – українець, мама Ярослава Фаріон – українка. Я щаслива, що в свідоцтві про народження моєї дитини написано, що Ірина Фаріон – українка. І батько моєї дитини, який також воює на фронті, також там написано українець. І дитина написана українка. Але ми з вами так активно розвиваємося, шановне панство, що в моїх внуків вже не написано, хто вони. І ми з моїм зятем Василем, яким зараз на фронті, дуже боролися за те, щоб наші евонці в свідоцтві про народження написали графу національність, що вона українка. Тобто, якщо ви не говорите українською мовою, то хто ви? Чия це проблема? Ваша чи моя? Це не моя проблема. Це проблема визначень. Це проблема вашого способу мислення. Це проблема вашого вибору. А натомість ви демонструєте свою слабкість. І натомість, щоб визнати свою неадекватність, ви вдаєтеся до ось таких звернень до Служби безпеки України. Хоч це ще не все. Є ще набагато цікавіші дописи від тих людей, які були дуже збуджені від того, що якщо вони не говорять українською мовою, то вони не українці. Ну, якщо ти не говориш українською мовою, а говориш англійською, то ти англієць, правда? Це образливо? Якщо ти не говориш польською мовою, а говориш чеською, то ти, напевно, чех. Чи не так? Це тільки в нашій ситуації, в нашій країні ми постійно доводимо якісь аксіоматичні речі. Тому світ рухається вперед. А ми доводимо аксіоми. І ми не розв'язуємо теорем. І те, що сьогодні відбувається над українською мовою, в моїй скромній персоні, це насправді свідчення того, що у нас почали вже під час війни розстрілювати українізацію. Хоч нам щодня доповідають, скільки ворогів умогили наші з вами героїчні воїни. Натомість умогилення відбувається в тилу тих людей, які захищають українську мову. Далі, що ж сказала ця Фаріон? Що їм заважає? Чому вони такі очманілі? Не подобається комусь слово «очманілий»? Добре, я допоможу. Московський відповідник у Пороті. Ну це ж очманіння. Жити 32 роки в Україні і не говорити українською мовою. Це як? Це 32 роки послідовно і системно, уперто, нехтувати 10 статтею Конституції України. Це послідовно і вперто нехтувати мовним законом, який, до речі, у мене вкрадено, тому що це я зареєструвала мовний закон. 11 січня 2013 року автором цього закону є Сергій Головатий. Дякую йому за його велику працю. Ми внесли певні зміни колегіальні, зареєстрували його у Верховній Раді, а тоді Порошенко зі своїм оточенням, я вже дуже ніжно висловлюся про них, украли цей закон і разом з тодішньою політичною силою «Самопоміч» зробили гібридний варіант, який діє сьогодні. Але навіть з огляду на цей гібридний варіант 2019 року, проголосований у період між першим і другим туром виборів, чітко зазначено, що у всіх сферах панує яка мова? Державна. І яка мова панує у війську, відповідно до закону про функціонування української мови? Ви дивуєтеся? Російська? Польська? Чеська? Англійська? То яка мова має панувати в українській армії? Що написано в цьому законі? В цьому законі написано, що там панує мова українська. Чому зійшлося саме на українській мові? Запитує пані Соколова. Чому зійшлося саме на українській мові? Покажіть свій патріотизм. Ви ж кажете, що ви такі патріоти. А що означає патер? Патер – це означає батько. А батько якою мовою говорив? Якщо батько говорив московською мовою, то ви московити. Або якщо він говорив московською мовою, то, можливо, він був приневолений до цієї мови. Хто вас сьогодні приневолює до московської мови? Хто вас приневолює сьогодні говорити цією мовою? Батька могли приневолити, я розумію. Страшні були часи. Сталінські, наприклад. Далі. Вивчіть мову Тараса Григоровича Шевченка. Мову Тараса Григоровича Шевченка. Вивчіть. Чому я наголошую? Я доктор філологічних наук, я професор. До речі, всі ці атаки, які відбувалися під Львівською політехнікою, всюди мене неправильно називали. Мене назвали викладачем Львівської політехніки. Я не викладач. Це не про мене йдеться. Я на посаді професора працюю там. І я є доктор філологічних наук. І як доктор філологічних наук стверджую, що Тарас Григорович Шевченко
є основоположником сучасної української літературної мови. А зачинателем її є Іван Котляревський. Тут можна сперечатися, звісно, що зачинає Котляревський, а що він завершує, наприклад, період барокко. Але з Тарасиком Григоровичем тут все визначено. Так що вам заважає вивчити мову Тараса Григоровича Шевченка? Ну, що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. А бачу, що в декого так серце б'ється від почутого українського слова, що відразу кримінал шиють. Слово моє – це єдина зброя. Ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів? Ну, складається таке враження, що слово в моїх руках реально стало мечем на катів. Але це насправді не моя заслуга. Це заслуга тих великих поколінь, попередників моїх, які клали своє життя за цю мову. Як і сьогодні воїни кладуть життя за мову? Бо за що вони воюють властиво? За територію? Чи вони воюють за спосіб мислення нації? Добре, з Тарасиком Григоровичем з'ясували, що це за бздура – воювати в українській армії і говорити російською мовою. Що це за бздура? Ви уявляєте собі? А далі повторюю, нагадую. Уявіть ситуацію УПА. Поляки загарбали Галичину в кінці 14 століття. Повстанська армія, 42 рік. Хлопці між собою розмовляють польською мовою. І розповідають, які вони патріоти. О, це Степан Бандера розповідав би, який він великий патріот по польському панові. Який великий патріот? Роман Шухевич 5 мов знав. Чого ж він на мене говорив? Як цю армію очолював? Що я кажу далі? Я кажу, виконуйте закон. Це по-перше. По-друге, вчіть українську мову. Можу допомогти. Будь ласка, долучайтеся до мого ютуб-каналу. Студія Фаріон. Щопонеділка. О 17 годині. Перепрошую, о 19 годині. 19 година. 20.20. Будь ласка, долучайтеся. По-друге, вчіть українську мову. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Є Конституція України, стаття 10. Є закон про Збройні сили України. Є закон про українську державну мову, стаття 15, мовлені помилка, стаття 13, вибачте. Один єдиний посил для всіх. Виконуйте, хлопці, закон. Панове, ось за це, що я вам зацитувала, стаття 161. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової національної належності, що я порушила, яку націю я образила, московську, яка нас вбиває, яка нас катує системно від другої половини 17 століття, починаючи від Батурина. І дай Боже, аби більше цього не повторювалося, і більше не було Буч, більше не було Маріуполів, більше не було Ізюмів. За це мене мають покарати? Далі, ненависть, приниження національної честі. Де тут честь? Де тут честь, коли людина не вивчила мови землі, хліб якої їсть? Це щодо статті 161. Можна, звісно, на ту тему говорити глибше, але не буду забирати більше вашої святої уваги. Бо життя, бо час – це не гроші. Час – це життя. Переходимо до статті 435. Образа честі і гідності військовослужбовця. Погроза військовослужбовцю. Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, де тут була образа честі і гідності військовослужбовця. А тепер, якою була реакція військовослужбовців? Я ні до кого, як бачите, у цьому своєму слові персонально не зверталася. Натомість, що я почула? За підписом Жорін, третя штурмова, увага, перший пост російською на цьому каналі, спеціально для Ірини Фаріон. Ніхто тобі не давав права відкривати рот в сторону бойцова зова, третій штурмової і любого другого підрозділення української армії. Поэтому просто ідіти на. Я не закінчую речення. ПС. Правоохоронним органам вже давно час звернути увагу на діяльність цієї конченої ПД, яка розколює українське суспільство за ФСБшними методичками. Дивно, що я не отримала ще ніякого документу, що я вже тепер перейменована. Я вже тепер не Фаріон Ірина Дмитрівна, а кончена ПД. Але це ще не все. Сьогодні на пошту я отримую лист від Максима Жоріна. Я отримую листи на пошту. І якщо в тих листах не зазначено, що я не можу їх публікувати, я їх публікую. Для того, щоб ми знали, що відбувається в суспільстві. Привіт, старая. Знаю, що ти большая любительниця русского языка, настоящая комсомолка и чекистка, поэтому пишу тебе по-русски специально.
Хватит пиариться на моем имени и имени всех бойцов Азова. Все твои попытки написать какие-то там заявления и обращения о якобы непристойном поведении с моей стороны – чушь и показуха. Как видишь, у меня хватает смелости заявить тебе это в лицо, как и подобает офіцеру. Що має на увазі цей чоловік? Цей чоловік, очевидно, має на увазі моє публічне, чуєте? Все, що є у моєму житті і стосується громадського і політичного життя, я роблю публічно. Тому що тільки публічно, а не підкилимно, можна реально змінити цей світ. Бо якщо підкилимно, то ми не рухаємося вперед. А якщо публічно, то уся темінь вилазить на світло, як оце зараз. Про що йдеться? Йдеться про моє звернення до генерального головнокомандувача Зеленського, моє звернення до головнокомандувача Залужного і моє звернення до міністра оборони пана Умєрова, щоб вони звернули увагу на висловлювання воїнів українських Збройних сил України. Щоб вони зрозуміли, шановне панство, що розпочався процес більшовизації деяких структур у Збройних силах України. Це дуже небезпечний процес. Ми вже його один раз переживали. Це було рівно 100 років тому. Саме тоді ось такий, як ось цей, що пише це, зробив все для того, щоб знищити націоналіста Петра Болбочана. Прізвище його було Волох. А Волох був марксистом. А Болбочан був націоналістом. Нам зараз загрожує большевізація армії. Що далі? Я пишу тебе це письмо, відкрито, тому що знаю, що ти дуже любиш викладати входящі письма в інтернет. Так, я викладаю листи. Бо я вважаю, що суспільство має знати, як ми думаємо. Кстати, Максим Глебов із Крима, думаю, вже поблагодарив тебе. В чому він убедився точно? Так це в тому, що у кремлівського режиму в Україні немає більш преданого сторонника, ніж ти. Як тобі сьогоднішнє виступлення студентів? Понравилось? Боже, який фантастичний зв'язок. Між Жоріним і студентами, які прийшли під Львівську політехніку, в яких ніхто не впізнав студентів, до речі, Львівської політехніки. Дуже складно впізнати було серед них наших студентів. То ти, якщо ти думаєш, що во Львові нет наших побратимів, боже, що ж це сталося з Жоріном? Що ж він краде в української мови таке розкішне слово? Кажіть же ж по-своєму вже, Жорін, що це за побратими? Це так тільки козаки називалися, і націоналісти так називалися. То ти глибоко ошибаєшся, поэтому думай в ответ на моє сообщення, можеш обратитися хоч в ООН, хоч в Білий дом, там знають, як общатися з російськими агентами, стверджує Жорін. З неуваженням майор ВСУ, заместитель командира 3-ї ОШБР Максим Жорін. Якщо це писав не він, а хтось інший, бо хто його знає, хто написав на пошту. Будь ласка, спростуйте це. Скажіть, що це хибна інформація, що це не ви писали, що ви не могли таке написати, що ви не спілкуєтеся так з професором, що ви не спілкуєтеся так з панею, що ви не спілкуєтеся так з людиною, яка усе життя працює на розвиток української мови, з якої ви точно засвоїли одне слово. Побратими. Шановне панство, так властиво, хто на кого має подавати до суду? Тому, звісно, я звернулася у відповідні органи. Не буду розкривати таємниці для того, щоб слідство відбувалося належним чином. А вас закликаю робити висновки правильні з того всього, що відбувається сьогодні в країні, тому що суть не в нападках на Фаріон. Суть в нападках на українську Україну. Слава нації! Переможемо, не скоримося, поборемо нашого ворога.